В імпровізованому укритті під час повітряних тривог та у вільний час працівники Центральної публічної бібліотеки в'яжуть військовим на фронт шкарпетки. Ну, літом воно тепло, вони там розіваються, а зимою воно ж мерзнуть. Ганна Марчук каже, узялась за цю справу після повномасштабного вторгнення. Згодом доєдналися колеги. Пригадує розмову з волонтером, який возив теплі шкарпетки на передову. Я просто запитала, а якого розміру, яке побажання він хлопців. Він каже, ви знаєте, якщо один міряє, а 5 чоловік стоїть і чекає, щоб на нього не підійшло, ну як не будеш в'язати? Понад 300 пар передала тільки Ганна Марчук. Бібліотекарі кажуть, задля шкарпеток розпускають вовняні светри і шарфи. Та нас тут багато. Нас майже всі, хто мотає, хто нитки приносить, змотує. Є можливість, закупляють в секонд-хенді речі, розмотують. Всі 29 бібліотек Хмельницької громади працюють з початку повномасштабного вторгнення і до сьогодні як волонтерські хаби. Ця діяльність додалася до основної культурно-освітньої, розповідає директорка централізованої бібліотечної системи Хмельницької міської територіальної громади Тамара Козицька. У нас бібліотеки в місті, вони також збирали на початку різні речі, одяг, ми завжди долучаємося до зборів, нещодавно передавали медикаменти на фронт. Ну і ми робимо все, що роблять бібліотеки. Тамара Козицька говорить, скільки загалом передали допомоги, не рахували. Матеріали для виробів приносять і відвідувачі. Це, наприклад, в Масівцях бібліотека, там бібліотекарка найперше освоїла цю технологію приготування свічок. Бібліотека села Пирогівці, там роблять свічки, також вони плетуть сітки. Це завжди така робота спільна, особливо в сільських бібліотеках, тому що вони живуть в селі, це завжди і клуб, і школа, і така в них є активісти, є волонтерський пункт. У бібліотеці та будинку культури в Іванківцях та Олешині взимку по кілька разів на тиждень роблять окопні свічки для фронту місцеві жителі разом із бібліотекарями. Ну, буває, дівчата приходять, накрутять нам банок, а ми тут щось робимо, пишемо якийсь сценарій чи готуємося до якогось заходу. Поставили чайник, ага, розстало, прийшли, розділяли. Пішли робити далі. З перших днів війни почали допомагати військовим продуктами, розповідає бібліотекарка Тетяна Гаврилюк. З минулого року передають і окопні свічки. Вони попросили, кажуть, ми в полях стоїмо, наші сільські, кажуть, стоїмо в полях і нам холодно, хоч би якусь чаю загріти, то ми віддали їм. Тетяна Гаврилюк каже, у бібліотеці за останні 2 роки стало на 1,5 сотні більше читачів. Книги беруть зазвичай дорослі, які також доєднуються до допомоги військовим. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.